вечір. Протягом найближчих 50 хвилин ми підбиватимемо підсумки тижня, що минає. В студії працює Марія Савицька і традиційно відкриємо випуск калейдоскопом. В ньому стисло про головні події тижня. Понеділок, 22 травня. Чи готове Чорноморське узбережжя Миколаївської області до літнього здоровчо-туристичного сезону, з'ясовував особисто голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. У селищі Коблеве він скликав виїзну нараду, до участі у якій були запрошені керівники структурних підрозділів. Як порозумітися судові та четверті влада? Це питання розглядали на форумі «Незалежні суди та вільні ЗМІ. Синергія заради майбутнього». Такий форум в Україні відбувся вперше. Відеоконференція об'єднала майже всі регіони України. До обговорення долучилися і закордонні експерти. Взяти участь у відеоконференції на Миколаївщині запросили представників міських районних судів, апеляційного та адміністративного. У Миколаєві відзначили День науки. В обласній державній адміністрації відбулось нагородження молодих науковців. Отримували вони привітання і винагороди за свою копітку роботу. З 2011 року в області відбувається конкурс молодих вчених серед студентів та школярів-старшокласників. В цьому році на конкурс подано 35 робіт, з них 15 перемогли за різними номінаціями. Вівторок, 23 травня. Відновлення річкового пасажирського сполучення між Миколаєвом, деякими райцентрами, а також Кінбурзькою косою потребує розвиненої інфраструктури. Це обговорювалось на нараді в облдержадміністрації. Курсування катерів між Вознесенськом та Новою Одесою відкрило низку проблем, на які тривалий час не звертали уваги. Це стан гідротехнічних споруд, простіше – причалів. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні перевіряли знання з української мови та літератури. А до однієї з миколаївських шкіл на іспит завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Це загальноосвітня школа номер 22. А в Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки відбувся концерт «Слов'янський світ» в рамках Слов'янського фестивалю. Захід відбувається вже 14-й рік поспіль. Сьогодні на сцені муніципального колегіуму представники 7 національностей. Середа, 24 травня. Доступність не тільки до установ, а й до власного будинку. В Миколаєві стартував пілотний проект будівництва пандусів у багатоповерхівках. Одна з перших споруд відкрилася за адресою 8 березня, 12. Програма встановлення пандусів у житлових будинках стартувала цього року. На неї з міського бюджету виділено 700 тисяч гривень. Тендер виграв Центр виробничої практики інвалідів АТО. У Миколаєві відбувся фінал першого етапу проєкту «Студ Геймс» – спортивний. Учасники – студенти та члени громадських організацій міста. Проєкт «Студ Геймс» складається з трьох тематичних етапів – спортивний, інтелектуальний та соціальний. На першому етапі організатори підготували для команд вправи з кросфіту. З молоді займалися досвідчені спортсмени і участь у проєкті взяли 35 студентів, які об'єдналися у 7 команд. Як скерувати дитину, аби вона шукала в інтернеті тільки корисну інформацію? На це та багато інших питань шукали відповіді співробітники дитячих бібліотек під час семінару. Він відбувся в рамках програми «Від медіаграмотності до медіакультури». Четвер, 25 травня. Ми вам гроші, ви нам гідний сервіс. Про це заявив заступник Миколаївського міського голови Антон Трупалов на нараді щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутному таксі. Відтак, найближчим часом ціни не зміняться. Представники міських перевізників звернулися до виконкому із пропозицією підвищити вартість проїзду в маршрутному таксі, а відділ цін та цінової політики міськради зазначив, що наразі взагалі неможливо розглядати підвищення вартості на проїзд, адже офіційні підрахунки пасажирообігу в місті невідомі. На Миколаївщині на дні поля представили 169 нових сортів злаків. У Мінагрополітики звітують, такі заходи – унікальна можливість агровиробникам та науковцям ознайомитись із новітніми технологіями виробництва сільськогосподарських культур, знайти нові ринки збуту, обмінятися досвідом та окреслити плани на майбутнє. П'ятниця, 26 травня. Останній дзвоник пролунав сьогодні для випускників миколаївських шкіл. На одній з урочистих лінійок заспівала відома українська співачка Світлана Тарабарова, яка спеціально приїхала до Миколаєва привітати 11-класників. А в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся конкурс корейської мови. Учасники демонстрували свої здібності гостям заходу, серед яких був і помічник посла Кореї в Україні. Театралізований конкурс організували представники Інституту корейської мови Седжонг, який працює на базі вишу. 17 учасників підготували трихвилинні есе корейською мовою, котрі і оцінювало журі. Також були і додаткові запитання від помічника посла Кореї в Україні.
подорожувати світом, відвідати різноманітні виставки, взяти участь у конкурсі і все це в одному приміщенні. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася акція «Бібліотечні сутінки». Така акція у бібліотеці відбувається вже 5-й рік поспіль. В цей день книгосховище відступає від звичного режиму роботи. Субота, 27 травня. В Миколаєві 160 курсантів строкової служби склали присягу на вірність батьківщині. Відбулись урочистості на базі 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України. За роки проведення антитерористичної операції країна пережила кілька хвиль мобілізації. Суттєво переглянула умови служби за контрактом і лише традиційна строкова служба залишилась без змін. В Миколаєві відбувся велопарад. Близько 1000 велосипедистів проїхали центральними вулицями Миколаєва зі швидкістю 15 км на годину. Мета – пропаганда велоруху та безпечного пересування дорогами міста. А повернувшись з пробігу, велосипедисти взяли участь у лотереї. Організатори розіграли серед учасників цінні подарунки від спонсорів заходу – велоснарядження та аксесуари. Усього було роздано 70 призів. І далі ще одна традиційна рубрика «Гаряча лінія». В ній розкажемо про кількість та характер звернень до голови облдержадміністрації Олексія Савченка. В період з 19 по 25 травня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 221 звернення. З них 137 – дзвінки від фізичних осіб і 84 – анонімні повідомлення. У 178 випадках громадянам була потрібна консультація. 43 питання були одразу вирішені. Основними темами звернень цього тижня стали господарчі питання, судзахист, інфраструктура та перевезення, а також правова допомога. 24, 13, 12 і 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 59% від загального числа звернень. У розподілі дзвінків за кластерами враховувались тільки неанонімні повідомлення. Найбільша їх кількість надійшла від жителів Миколаєва – 73 або 53%. З районів – 51 дзвінок – 37%, ще 10% звернення з міст обласного значення – їх 13. Цього тижня найбільше дзвінків надійшло з Врадівського, Березанського, Вознесенського, Снігурівського і Первомайського районів. Основна тема по Врадівському і Снігурівському – правова допомога. По Березанському – соцзахист. Серед звернень по Вознесенському і Первомайському районам чітко виражена тематика відсутня. Цього тижня в Україні продовжили обговорювати заборону російських інтернет-ресурсів. Виникла і нова тема – пенсійна реформа. Відбулася ще одна показова подія, наче гучна, але яка не викликала такого жвавого обговорення, як попереднє. Національна поліція та військова прокуратура провели масштабну операцію, в результаті якої затримані більше 20 колишніх керівників органів податкової служби. І це не кінець. Частина з тих, хто підлягає арешту, ховається. Поліція зібрала докази, що податкова, коли нею керував Олександр Клименко, завдала збитків країні на суму близько 96 мільярдів гривень. За словами міністра МВС України Арсена Авакова, для порівняння, ця сума перевищує бюджет Міністерства оборони або Міністерства соціальної політики, складає понад 2 бюджети Міністерства внутрішніх справ. Операція по затриманню підозрюваних у скоєнні злочинів – найбільша антикорупційна операція, яка колись проходила в Україні. Було задіяно понад 1700 співробітників Національної поліції, близько 500 представників військової прокуратури. Проведено 454 обшуки на території 15 областей України. В результаті операції за підозрою участі в злочинному угрупуванні затримано 23 людини. Серед них колишній голова Міндоходів у Дніпропетровській області, обласні керівники відомств з Криму, Одеси, Києва, Полтави, Луганська. Останнього, наприклад, затримали з кількома мільйонами гривень готівки. Зі всієї України підозрюваних до Києва доставляли авіацію, вже у столиці вручали підозру про скоєння злочину, а потім доставляли до суду для обрання мір запобіжного заходу. Арсен Аваков впевнений, що далі судові засідання не будуть простими, адже задіяні колосальні гроші. Тепер починається соревнування в судах. Уверен, що будуть включатися колосальні гроші для того, щоб відмазувати цих діятелів времен Януковича від відповідальності. Але сподіваюся, що слідство дійсно добре поработало, ми дивилися, і доказательства будуть вичерпуючими.
Втім, розслідування у цій справі триває, адже поки затримані лише виконавці злочинних наказів, говорить головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Тепер треба виявити і затримати всіх, хто складає ланцюг. Реальний сектор економіки, якого ці горе-керівники, які ограбили державу і заганяли на ці податкові майданчики з відрахуванням там від 6, 9, а потім 11% несплачених чи плату за несплату податків, не будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Ми знайшли алгоритм фактично притягнення до відповідальності тих, хто організував і наживався. Тож затримання тривають. До відповідальності планують притягнути співробітників органів прокуратури та СБУ тощо. Цікаво тільки, чи зможе МВС та військова прокуратура довести справу до логічного завершення. Адже вже зараз Аваков говорить про те, що подібні справи важко розслідувати та збирати докази. І зараз у нас в студії гість, політтехнолог Андрій Острів. Ми звернулися до нього за коментарем. Андрій, доброго вечора. От київські політологи кажуть, що ця операція – це демонстрація м'язів. І не факт, що дійсно справа дійде до логічного завершення. А як ви вважаєте? Ну, давайте посмотрим в історию и, собственно говоря, как тянутся коррупционные дела. А вы, мы должны понимать всем, что это действительно беспрецедентная акция. Насчет того, что показывают мышцы или не показывают, ну, ни для кого не секрет, что это, что такое, такая операция произошла с ведома президента. Все мы искренне надеемся на то, что это, скажем, это не показушно, но факты говорят обратное. Поскольку пока у нас есть эта судебная система такого плана, которая может назначить, например, задержанному бывшему главе Донецкой налоговой, у которого дома находят 3,8 миллиона долларов. Гривен. Долларов. 3,8 миллиона долларов находят. Вы, кстати, вот в сюжете как раз доллары эти показывали, но вы почему-то и гривны пересчитали по курсу один к одному. Ну, хорошо, это и ему назначают, внимание, 15 миллионов гривен заставу. То есть, грубо говоря, у него нашли почти 100 миллионов гривен, и за 15 его готовы отпустить. Другому, одному из фигурантов этого дела назначили 100 миллионов. То есть вот такой какой-то, ну, не совсем логичный, не совсем понятный, собственно говоря, такие решения судей ставят вообще под сильное сомнение то, что это дело доведется до конца. Кроме того, я хочу еще отметить, что Матиос буквально сегодня заявил о том, что он подозревает в этих же схемах еще порядка 250 сотрудников ГПУ и около 100 сотрудников СБУ. А Аваков, в свою очередь, сегодня же заявляет о том, что ему начали поступать большое количество звонков, в том числе и из Москвы. То есть, ну, хватит ли здоровья у нашей сегодняшней власти, собственно, вскрыть такую схему, в которой вращаются, ну, как они сказали, 96 миллиардов, но можно смело умножить на 2 и 3, или 3, и мы реальные, собственно говоря, реальные цифры где-то приблизительно увидим. То есть где-то бюджет от нашей страны был просто спокойно вымыт, вытянут, высосан из страны. И сможет ли власть сегодня довести до логического конца? Арсен Аваков, очень большие сомнения. Арсен Аваков, власне, сказав про те, що подібні справи надзвичайно важко розслідувати і доводити якісь певні факти. Ну, підстрахувався, ви вважаєте, так? Ну, я думаю, що сейчас вообще то, что сейчас происходит, тут либо, знаете, это как билет в один конец, либо все-таки это дело дожмется, либо, ну, то есть будет. И давайте говорити одразу про наслідки. Якщо зможуть, то Если смогут, в этом случае я уверен, что это только такая очень маленькая часть айсберга. И за эту веревку, если начнут тянуть, собственно говоря, то вытянут очень много, и самое главное, это не только налоговая. То есть это связка и с таможней, это связка и с правоохранительными органами разными правоохранительными органами. Кстати, стоит заметить очень, очень интересное заявление пресс-службы военной прокуратуры о том, что такие задержания можно было сделать с помощью Насирова.
То есть, может, таким способом его захотели подставить от его бывших подельников, чтобы они от него отказались и начали давать против него показания. То есть, так, ну, хотя это все похоже на, ну, откровенно говоря, на передел, скажем, на передел этой сферы, потому что это все бывшие, это действительно это все бывшие сотрудники, и, то есть, где-то они сейчас, видимо, остались при каких-то делах, там, вот те же знаменитые конверты, конвертационные центры, которые были при прошлом начальнике налоговой, Минздоха, главой Минздоха тогда, то, собственно говоря, они-то, наверное, никуда еще на сегодняшний день не делись. Просто поменялись, возможно, какие-то фігуранти. Ну, безумовно, ми будемо відслідковувати і далі, що відбуватиметься у цій справі. А вам я дякую за те, що завітали до студії. Вам. Дякую за коментар. На Миколаївщині цього тижня з робочим візитом перебувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Саме цього дня випускники демонстрували свої знання в українській мові. Міністр відвідала пункт тестування, а також взяла участь у відкритті пам'ятного знаку вченому Михайлу Ліванову. Загалом пройти ЗНО з української мови та літератури в Україні зареєструвалось понад 230 тисяч випускників шкіл. На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 22 людно. Тут один з пунктів перевірки знань. На вибір предметів для тестування миколаївськими школярами звернула увагу і міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Наступне ЗНО – це буде історія України і математика, і випускники могли вибирати або історію України, або математику. І ми бачимо, що в частині областей більшість випускників обирає саме гуманітарні більші предмети, а в Миколаївській області – математику і природничі предмети. І це дуже теж приємно, що саме діти орієнтуються на математику. Нам потрібні інженери, нам потрібні програмісти. Вона пройшлась аудиторіями, де відбуватиметься тестування, та побажала школярам успіху. Крім того, оглянула приміщення початкової школи. Тут для навчання та розвитку дітлахів є все необхідне. Так би мовити, реформування освіти в дії. До речі, миколаївські освітяни підготували власні проекти розвитку освітянської галузі. Акцент буде зроблений на реалізацію державного стандарту нової української школи – початкова школа. Ми сьогодні розробляємо спільно з Міністерством освіти проєкт для пілотних навчальних закладів, які будуть апробувати державний стандарт. Про реформи говорили під час прес-конференції. Найбільше вони торкнуться сільських шкіл. З початком створення об'єднаних територіальних громад розпочато і створення опорних шкіл. Наша позиція така: початкова школа має бути якнайближче до місця проживання дитини. І в новому законі про освіту ми передбачаємо таке явище навіть як школу одного вчителя. Тому що от зараз ми не можемо відкрити клас відповідно до чинного законодавства, якщо там менше 5 дітей. Так? І ці діти тоді є на індивідуальному навчанні. Що таке індивідуальне навчання? Воно не дає дитині можливості соціалізації. Тому ми передбачаємо, що навіть якщо буде 3 дитини, до них може приїжджати вчитель, щоб навіть в різновікових групах могти навчати цих дітей. Тому початкова школа якнайближче до місця проживання. А от про вищу освіту багато говорили на відкритті пам'ятної дошки вченому Михайлу Ліванову. Пам'ятний знак засновнику сільськогосподарської вищої освіти було урочисто відкрито біля головного корпусу Миколаївського національного аграрного університету. Багато слів звучало про перспективи аграрної науки, адже Михайло Ліванов ще у 18 столітті, зібравши досвід українських тваринників, фактично створив базу для підготовки аграріїв. Дійсно, Михайло Ліванов 1790 році був основним засновником школи землеробства. І ця школа була в селі Богоявлінське, це сьогоднішній район Миколаєва. І хотілося б одне сказати, що на сьогодні наш університет продовжує ті пропозиції дослідження. Те, що пам'ятна дошка Михайла Ліванова таки буде відкрита на території університету, не тільки данина історії. Це означає, що в нас міцний фундамент. Ми розуміємо, на чому ми стоїмо. Це великий урок для сьогоднішніх студентів. Це нам нагадування про те, що ми маємо зробити ще більше. Той
рівень, який на сьогодні демонструє Національний аграрний університет міста Миколаєва, він багато вартує. І безумовно, що такого високого рівня освітянського, наукового, практичного, інтелектуального, інноваційного неможливо було б досягти, якби не пам'ятати своїх витоків. Стрічку перерізано, урочисту дошку засновнику Південної аграрної школи Михайлу Ліванову відкрито. Після вшанування пам'яті вченого викладачі, студенти та гості вишу зібрались в актовому залі. Там в рамках наукової конференції «Історія сучасність аграрної науки» було підписано меморандум про співпрацю між науковими організаціями та сільгоспідприємствами Миколаївщини та Херсонщини. Міністр Лілія Гриневич у вівторок побувала і на нашій студії, і спеціально для цієї програми ми записали невеличку рубрику з нею. У нас в студії гість міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії. Пані Лілія, в цьому році вже стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Чим воно відрізняється від процесу, який тривав в минулому році? Чого очікувати в цьому році? Перш за все, на цьому зовнішньому незалежному оцінюванні випускники можуть пройти зовнішнє незалежне оцінювання як державну підсумкову атестацію, також з української мови літератури, математики або історії України на вибір, а ще можуть обирати з іншої палітри предметів, які їм потрібні для вступу. І що цікаво, що будуть при вступі прийматися не тільки сертифікати 2017 року, але можуть прийматися і 2016 року. Нарешті стала можливість порівнювати результати 16-го і 17-го року. Ми її забезпечили відповідною методологією порівняння результатів. І, наприклад, ті діти, які минулого року складали ЗНО і мають той сертифікат і пішли цього року на це ЗНО, зможуть вибрати кращий результат і з ним іти вступати до вищого навчального закладу. А взагалі, якщо ми говоримо про саму процедуру, а, наприклад, українська мова і література – це обов'язкове для всіх зовнішнє незалежне оцінювання, і в ньому по всій Україні приймуть участь майже 240 тисяч наших випускників і абітурієнтів, так от воно має стати головне – безпечним. І тому ми цього року запланували ще більші заходи безпеки на пунктах тестування. У нас 971 пункт тестування. І ці пункти пропорційно розташовані по всій країні. Зрозуміло, що в тій ситуації, коли ми маємо на сході України військовий конфлікт, так, і маємо агресію з боку Російської Федерації так само, ми повинні забезпечити основне безпеку на пунктах тестування, куди з'їдуться усі діти. Крім того, є дуже чіткі правила для учасників ЗНО, що не можна списувати, не можна користуватися мобільним телефоном, будь-якими знімальними пристроями. Якщо такий пристрій буде помічений, то, звичайно, робота одразу буде вилучена і такий учасник тестування не отримує свого результату ЗНО. Тобто дітям треба бути в цьому плані обережними? Звичайно, вони обізнані, знають про ці правила, але все ж таки дехто намагається їх порушити, я не раджу, тому що це дійсно може призвести до того, що вам доведеться складати ЗНО вже наступного року. Якщо ми говоримо про Миколаїв, якщо дійсно у вас є така інформація, на фоні України, як ми себе показуємо? Які тут діти у нас? У вас дуже гарні діти, і серед цих дітей є переможці всеукраїнських олімпіад. Це навіть не у вас, а у нас всіх. Це всі наші діти, українські діти. Яка є особливість Миколаївщини, яку я хочу зауважити? От ми порівняли області. Хто вибирає, де вибирає дітей, більше дітей гуманітарні предмети, наприклад, історію України, а в яких областях обирають більше математику. Так от Миколаївська область належить до тієї, де обирають більше математику. І це дуже добре, тому що нам потрібні інженерні і технічні кадри. Тобто це діти, які люблять математику, вважають, що вони більш успішніше її напишуть. І що ще для нас надзвичайно важливо, щоб
діти змогли реалізувати своє право, склавши ЗНО, вступити до тих вищих навчальних закладів, які вони обрали. І особливість цієї вступної кампанії полягає в тому, що ми продовжуємо політику підтримки дітей з високими балами. Їхній перший вибір, ви знаєте, що вони обирають університети, в які вони хочуть вступати. Ми намагаємося, щоб місце йшло за кращими абітурієнтами. І, наприклад, ті університети, які будуть мати більше побажань абітурієнтів, ніж в них є місць державного замовлення, зможуть отримати ще на 10% місць більше, для того, щоб діти все-таки реалізували свій перший вибір, якщо це діти з високими балами ЗНО. У мене ще є таке запитання, власне, у нас не так багато часу, але, будь ласка, коротко. Я не думаю, що це питання суто Миколаївської області, це, мабуть, по всій Україні, так. Знов в соцмережах, в засобах масової інформації порушується питання, воно періодично порушується у нас в Миколаєві, в області, щодо зборів грошей у школах. І от нещодавно цього тижня розгорівся скандал, пов'язаний з другою гімназією, начебто там якісь там певні суми збирають на ремонт школи. Це дійсно проблема? Чи може примусити школа здавати гроші? Ні, школа не має права примушувати здавати гроші, тому що будь-які матеріальні внески від батьків, вони можуть бути тільки доброчинними. І їх не має збирати школа, це можуть робити тільки батьківські комітети, батьківські фонди. Мають бути реальні благодійні фонди батьків з відкритими рахунками і прозорою звітністю, скільки надходить коштів, скільки витрачається. Ми вирішили це врегулювати навіть на законодавчому рівні, тому що сьогодні ці всі фонди підпадають під закон про благодійні фонди, де немає вимог до обов'язкової звітності. Мені здається, що це явище можна вдолати тільки шляхом прозорості. Наприклад, сьогодні місцеві бюджети мають значно більші можливості для дофінансування освітнього середовища в школах. Тому що збільшились в результаті фінансової децентралізації доходи бюджетів. Наприклад, якщо в 2015 році Миколаївська область мала дохідну частину трохи більшу, ніж 3 мільярди гривень, то зараз вона має вже на 1 мільярд 670 мільйонів більше за 2 роки. Тобто так змінився обсяг бюджету області. Таким чином, що для нас важливо? В законі про освіту, який зараз в першому читанні в парламенті прийнятий, є обов'язкове положення, що всі навчальні заклади мають оприлюднювати на своїх сайтах гроші, які вони отримали з бюджету і на які цілі, і гроші, які вони отримали як благодійні внески від благодійних фондів, і на які цілі і в яких пропорціях ці гроші розподілені. Тоді батьки, по-перше, бачать, що в них не збираються гроші на те, що вже профінансовано з боку бюджету. Наприклад, на ремонтні роботи. Або якщо профінансовано, то вони чітко бачать, скільки профінансовано з бюджету, а скільки, наприклад, треба ще додати. Це раз. А по-друге, батьки повинні отримувати повну звітність про використання кожної їхньої гривні. І ще одне. Ми розуміємо, що доходи батьків є різні. І найстрашніше, що може спостерігатися, це коли родина, наприклад, багатодітна або малозабезпечена, не може дати тих внесків, які пропонують дати батьківські комітети чи батьківські фонди, і при цьому страждає дитина, бо її цькують, тому що батьки не можуть дати такі кошти. Тоді ми маємо порушення взагалі будь-якої етики стосунків. І тут дуже важлива роль учителів і взагалі керівництва навчального закладу, в який спосіб ідеться взаємодія з батьківськими фондами. Що ж, Лілія Михайлівна, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповіді і на все добре вам. Дякую. Про реформи в Україні і на Миколаївщині, зокрема, говорили також у четвер. До нашого міста приїхав десант з Міністерства охорони здоров'я. З нового року мала розпочатись реформа галузі, яка вперше за багато років кардинально змінить підхід до обслуговування пацієнтів.
Наскільки воно реальне та про строки реалізації – дізнаємось далі. Про нову реформу охорони здоров'я та її концепцію говорили в Миколаєві. До обласного центру приїхав заступник профільного міністерства Роман Ілик разом з експертами. До цього він з командою вже відвідав 44 міста України. Зустріч з експертами відбулася у неформальній обстановці. Обговорили систему охорони здоров'я, яка на шляху змін вперше за десятки років. Метою нашого туру в контексті медичної реформи є комунікація з учасниками цієї реформи. І друге – це підтримка цих законопроєктів у Верховній Раді. Зокрема, ми сподіваємося, що депутати-мажоритарники, які представляють регіони, а до слова скажу вам, що в жодному регіоні не було заперечень щодо концепції реформи. Експерти розповідають, реформа медичної галузі передбачає перехід на страхову медицину. Хабарі, подарунки лікарям в цьому випадку виключаються як такі. Українці самостійно обиратимуть сімейного лікаря, а якщо послуги не влаштовують, змінять його. Національна служба здоров'я України платитиме сімейному лікарю тариф за кожного, хто його обрав. Зрозуміло, що літня людина потребує значно більше уваги, ніж здоровий студент. Тому розмір тарифу залежатиме від віку пацієнтів. В середньому це буде 210 гривень на рік за людину. Держава повинна відходити від пустих обіцянок безкоштовної медичної допомоги і переходити до конкретики, до гарантованого пакету медичних послуг. Немає заперечень, що держава має відходити від принципу бюджетного утримання закладів охорони здоров'я до принципу закупівлі у них медичних послуг. І жодних немає заперечень з тим, що гроші повинен розподіляти не чиновник, а гроші повинні ходити за пацієнтом. Проєкт реформи в міській раді презентував заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Вона передбачає перехід до європейської моделі. При цьому вже діючих співробітників закладів охорони здоров'я не звільнятимуть та не урізатимуть заробітну плату, але їм доведеться пристосовуватись до нових правил роботи. Особливу увагу Роман Ілик приділив проєкту «Доступні ліки». На його реалізацію з державного бюджету було виділено 14 мільйонів, а використано лише 500 тисяч. Серед областей, де діється програма, Миколаївська область пасе задніх. Дуже важливо зрозуміти, що місцеві органи влади тут повинні працювати ефективно. Якщо ж ця робота буде неефективна в окремих районах чи територіях області, то кошти з цих районів будуть розподілятися на ті райони області, які працюють більш успішно. А муніципальна влада нехай пояснює для своїх виборців, для хворих, чому вони не справляються з покладеними на них завданнями. Тому тут роботи якраз для муніципалітетів є дуже багато. Експерти та заступник міністра з охорони здоров'я Роман Ілик ще кілька днів продовжить роботу в Миколаєві. Попереду зустрічі з місцевими активістами, городянами та навчальними закладами. Повністю на нову систему фінансування системи охорони здоров'я України перейде за 3 роки. Але лікарі будуть далі вчитися, наука винаходитиме нові ліки та методи, громади займатимуться енергоефективністю та комфортом своїх лікарень. Незмінним залишається одне – коли нам будуть потрібні захист та допомога, за вами стоятиме страхові кошти. Такі гарантії надає команда спеціалістів. Проте це все потрібно ще дочекатись. Резонансна подія цього тижня. Викрадення 10-річного Платона Корженка. Майже добові пошуки, до яких долучилося чи не все місто. Порятунок дитини та гучне затримання викрадача. Ця історія вкотре довела, наскільки незахищені наші діти і якими вони можуть бути безпорадними перед певними громадянами нашого суспільства. Інформація про те, що у понеділок 22 травня пішов зі школи та не повернувся додому, надійшла до поліції від мами хлопчика. На пошуку були кинуті усі сили. Батьки та волонтери об'єднувалися у групи та разом усю ніч прочісували навколишню територію місця, де востаннє бачили Платона. Також задіяли кінологів зі службовими собаками. У вівторок зранку до пошуків неповнолітнього долучилися військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Організували своїх військовослужбовців, які сьогодні можуть бути вихідними від занять та надали допомогу у розшуку дитини, тому що дитина – це для кожної родини святе. Десантники прочісували лісосмугу біля залізничних колій. Саме на цю місцевість вказав службовий собака. А як ви ходили, де ви ходили, як ви розшукували його? Ну, ми розбивалися по групи, по 5 чоловік, прочісували повністю посадку. Одним словом, якби не речі даного учня,
ми б не знайшли її. Пошуки ускладнювались тим, що лісосмуга була повністю захаращена. Подекуди ледь виднілися доріжки. Військовослужбовці ретельно метр за метром прочісували такі щільні хащі. І раптом ось тут, біля цього куща, вони побачили хлопчика. Я підійшов, дотронувся до нього, побачив, що він живий, і одразу підняв його на плечі і виніс в ЖД вокзал. Він там почав кричати, не трогайте мене, видно, боявся, іспугавшись. Донесли його сюди, віддали врачам. Федір Мокан і досі не може прийти до тями від ранкових пошуків. Він також батько, тому дуже переймався за долю хлопчика. До того ж, куди загубилася дитина, переживало чи не усе місто. Командирам хочеться сказати огромне спасибо за їхню оперативність. Кожен командир примерно тут же називав орієнтувальне кількість людей, які можуть бути задіяні на поискових роботах. Мені дуже приємно, що в цій ситуації ніколаївці підтримали батьків дитини, що всі вони направили свої сили, маса людей направила свої сили на поиски этого ребенка. И успех, мы добились успеха. Розшукуваного Платона Курженка оперативно доправили до обласної дитячої лікарні. З ним поруч батьки були та психологи. Втім, поки дитина на контакт не йде та не може розказати, як опинилися у лісосмузі. Ребенок попал к медикам в состоянии психологического шока, обследован всеми специалистами, его осматривал хирурги, терапевты, все анализы взяты у ребенка. Могу констатировать, что ребенок здоров. На місці, де знайшли хлопчика, працювала слідчо-оперативна група. Вони оглянули прилеглу територію. І вже у четвер, 25 травня, миколаївські правоохоронці затримали 48-річного чоловіка, який причетний до вчинення неправомірних дій відносно 10-річного Платона Курженка. У зв'язку з характером злочину, характером його вчинення, було прийнято рішення про звернення до суду з клопотанням про саме такий запобіжний захід, а саме тримання під вартою. За участі процесуального керівника прокуратури, слідчих бійців спецпідрозділу та понятих були проведені оперативні заходи. Затриманий детально розповів перебіг подій того дня, коли зник хлопчик. Мені захотілося пообщатися. Я знаю, що ви хочете сказати. Я просто хотів поговорити з кимось. Мені кому-то розказати, душу вилити. Ви розумієте, бувають такі чувства, що хочеться з кимось побесідувати. Зачем ви його відвели в посадку? Ми просто проходили. Під час обшуку у квартирі правоохоронці знайшли мобільний телефон та планшет, який зловмисник відібрав у дитини. Наразі відомо, чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбещення неповнолітніх. Також має проблеми зі здоров'ям. Він знаходиться на учеті у психіатра. Кожен місяць проходив курси лічення, тобто отримав необхідні медикаменти. Ну, як ми встановили, медикаменты эти он не принимал. На сегодняшний день доказана его вина в совершении данного преступления. У п'ятницю у Ленінському районному суді обирали запобіжний захід викрадачу Платона Курженка. Час проведення засідання не фішували, аби не допустити самосуду. Під посилену охорону чоловіка заводять усередину. Прокуратура наполягала на арешті. Строк – 60 діб. Аргументи – зловмисник може переховуватись від слідства, а також можливі спроби впливати на потерпілого або свідків. В свою чергу адвокат підозрюваного наполягала на домашньому арешті. Сторона обвинувачення надала суду, протоколи допитів свідків, документи з висновками лікарів обласної дитячої лікарні, протокол впізнання. Відомо замість того, що 22.05.18 року близько 13.30, знаходячись біля будинку 53 по вулиці Космонавтів в місті Миколаєві, викрав малолітнього Курженка та шляхом доведення його до непритомного стану перемістив до лісосмуги, розташованої поблизу селища Горького в місті Миколаєві, де заподіяв потерпілому шкоду здоров'ю і залишив у лісосмузі, що спричинило здоров'ю потерпілого тяжкі наслідки. Згідно ухвали суду, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, викрадача Платона Курженка залишили під вартою. Найближчі два місяці він проведе у слідчому ізоляторі. Я сподіваюся, що ця історія стане високим прикладом проведення пошукових робіт самої дитини. Герой, рятівник однозначно повинен бути представлений в державні нагороди. А я вважаю, що наші комунальні служби повинні бути максимально активними в провадженні проєкту «Безпечне місто». За долю викраденого Платона Курженка переймалися усі. Батькам слова підтримки висловлювали через соціальні мережі, адже важко уявити, що відчували вони. В той же час ті, у кого є власні діти, вкотре нагадали правила поведінки на вулиці та до яких наслідків можуть призвести розмови з незнайомою людиною.
Будемо сподіватися, що подібні історії в нашому місті більше не повторюватимуться. Ну, а ми продовжуємо. Як економити енергію та ефективно її використовувати? Обговорювали в Миколаєві в рамках інформаційного туру «Енергонезалежність – наша спільна справа». Відбулась низка заходів за участі представників об'єднаних територіальних громад, влади, екоактивістів та провідних природозахисних організацій. Під час семінару обговорили питання, які безпосередньо стосуються енергонезалежності України в цілому, а також окремих регіонів та районів. Інфотур взагалі це всеукраїнська акція, яка проходила вже у багатьох містах. Вчора були в Херсоні, сьогодні Миколаєві, завтра Одесі і в інших містах України. Основною ціллю це донести до громадськості, до органів влади, що потрібно вже діяти заради того, щоб ми стали енергонезалежними, наша держава, і особливо для мене цікаво, для моїх колег, це щоб Миколаївська область. На Миколаївщині, як і в багатьох містах України, лише почали робити перші кроки до збереження та правильного розподілу енергії. З енергоефективністю, енергозбереженням в місті обстоять діла на начальних етапах розвитку, скажімо так. Але найголовнішим є те, що українці усвідомили переваги енергозбереження. Действительно, в Миколаївській області зараз дуже активно стали мероприятия по енергоефективності. Тобто, якщо проходять ремонтні роботи, проєктні, то це завжди з використанням якихось вже нових систем, тобто переход на інноваційні системи отоплення, використання альтернативних видів енергії. В рамках програми інформативного туру організатори передбачили заходи і для пересічних городян. Ми привезли багато експонатів, які показують, що це не космічні технології, вже сьогодні можна щось робити. Ми привезли сонячні панелі, які виробляють електроенергію, забезпечують нашу точку роботи. Ми привезли сонячний колектор, який греє гарячу воду. Ми привезли сонячний концентратор, на якому варимо кофе. Іншими словами, привезені експонати – це зменшені копії тих агрегатів, за допомогою яких можна, наприклад, підігрівати воду в лікарнях, дитячих садках та інших соціальних установах, або суттєво зменшити кількість споживаної енергії. Тож, що думають з цього приводу миколаївці? Отношусь дуже положительно. Вважаю, що наша країна повинна йти по пути енергозбереження, учитывать, тем более, интересы граждан, то есть утеплять дома. Вообще это очень интересный проект на самом деле, то есть для экономии, то есть средств, поскольку действительно цены на газ, на воду, на свет очень действительно поднялись. Таким чином, результатом інформаційного туру в Миколаєві стало підписання меморандуму про співпрацю в напрямку енергетичної незалежності між представниками територіальних громад, владою та громадськими організаціями. Набережна, що розташована у мікрорайоні Райдужний, все частіше стає місцем зустрічі жителів Варварівки. Саме там розташовані суднобудівні потужності товариства з обмеженою відповідальністю «Артіль ЛТД». Цього тижня його працівники спустили на воду вже третє пасажирське судно. З кожним новим судном флот «Артилі» модернізується і ускладнюється. Найближчим кроком є вихід вже на морську територію. Цей катамаран, на відміну від того, що вже добре відомий миколаївцям, вміщує на 30 пасажирів більше, загалом 80, і має клас річка-море. Це передбачає всю річку Южний Буг і 5 миль від берега вплоть до Турції. Назвали ми її в честь своєї мами Любові Іванової, яка нас воспитала, виростила, привила любов до цієї житті, любов до людям. Тому я хочу увековечити її ім'я. З 2014 року це підприємство, відоме як виробник складних верстатів та меблів, взялося також за суднобудівний напрямок і має намір його розвивати. Наступний катамаран будемо закладати на 120 пасажирів, вже з віп-каютами, якщо буде якась свадьба, може там знаходитися, з кухнею на борту, з холодильниками і вже 120 чоловік, більш довгий. Плюс плани ще два судна зробити морських. Водночас активно впорядковують територію набережної, планують облаштувати дитячий майданчик, встановити освітлення. Це робиться для того, щоб украсити цей міст. Многі люди мене спрашували, платне, безплатне, закройте територію. Нічого ми не закроємо. Вся територія набережної буде відкрита для свободного посещення, для відпочинку людей.
Кроме того, мы планируем там поставить еще детский городочек небольшой и тренажеры открытые для занятия спортом, которые будут доступны всем. Ну, чтобы украсить район, украсить свою жизнь, чтобы не смотреть на серый Николаев, чтобы не смотреть на эти берега, заваленные мусором. До речі, підсилюючи суднобудівну складову, компанія «Артіль» починає навчати майбутніх корабелів, в тому числі іноземців. Вже кілька місяців тут проходять практику студенти і випускники Національного університету кораблебудування, представники африканських країн. Допустимо, я з Камеруна. У мене мечта, щоб я став начальником кораблестроєвого заводу. И если у вас нет знания и практики, чтобы вы видели, как это все происходит, как процессы строительства, как процессы, ну, все процессы, которые выходят в корабле, как эти все процессы идут, вам будет очень тяжело, если у вас только теория. Мне было очень приятно тут работать. Саме суднобудування є сьогодні одним з основних і перспективних напрямків діяльності підприємства. Хоча починали 3 роки тому майже на голому ентузіазмі та бажанні керівника фірми нагадати миколаївцям, що вони живуть у місті корабелів, а багато з них навіть ніколи не бачили його з води. Откровенно говоря, в таких условиях, в которых мы построили первое судно, поначалу строил только Китай в огородах и на рисовых чеках. Вот. И мы примерно повторили их опыт, строили на луже и на грунтовом основании. Вот. Но желание построить судно, желание оживить движение на реке, город омывается с 3 сторон водой и на реке мертво, вот это желание превзошло все эти трудности, которые были связаны с его строительством. После этого, конечно, мы начали уже благоустраивать себе и производственные площади, и возможности спуска, и все прочее. У найближчих планах «Артелі», зокрема, і розширення суднобудівної складової. Наприклад, в цеху, де досі будували лише одне судно, відтепер будуватимуть одразу 3. Будем расширяться и развиваться дальше, строить еще интереснее суда, не только пассажирские, но и технический флот, и яхты. Саме судно типу «Катамаран» обрали як основу для свого флоту тому, що вони більш впевнено тримаються на плаву, навіть у неспокійній воді. І їм не загрожує скупчення людей по одному борту. Таке судно не перевернеться. Саме сьогодні, вже 8-е, в Миколаєві відбувся марш вишиванок. Кількасот містян у вбранні, прикрашеному національними узорами, пройшли вулицями міста, співали, вигукували гасла та просто спілкувались. Марш однодумців, який як ще один спосіб об'єднати націю. Звінуть наші вороженьки, як роса на сонці. Марші вишиванок в нашому місті стали вже гарною традицією. Показати свою приналежність приходять всі бажаючі. Так, миколаївці висловлюють свою патріотичну позицію і наголошують – Миколаїв – це Україна. Для Миколаєва марш вишиванок вже є традиційним. Я сподіваюся, що ця традиція залишиться вже на роки і вперед. Я думаю, що це один зі способів показати нашу національну ідентичність, унікальність. І ці національні костюми, які ми вдягаємо під час маршу вишиванок, вони є знаком для світу, що Україна – це не Росія, Україна – це унікальна країна з унікальними традиціями. Приємно, що в подібних заходах беруть участь за покликом душі. Сьогодні, наприклад, новий начальник управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров прийшов не по справах, а просто із своєю родиною. Для них це не вперше. Я вважаю, що це крок за кроком, мал-помалу ми йдемо до того поняття, що ми живемо в Україні і без ніякого насилля, без ніякого тиска люди самі стають розумніше і осознають, що таке Україна і що для цього треба. І це такі маленькі, але дуже важливі кроки. А ось 17-річний Остап Бороняк розповідає, що вирішив взяти участь у марші, тому що це показник українських традицій. Вишиванка для нього не просто одяг, а оберіг.
вишиванка – це оберіг. Мені її ж вишивала мати, це оберіг, я вважаю. Я в ній поступав, я в ній поступив. Ці всі радісні моменти в моєму житті були зв'язані з цією вишиванкою. Вишиванка – це не просто одяг святковий, це оберіг для українця. Я думаю, що кожна людина, яка тут, це розуміє. І хочу, щоб таких заходів було більше і більше. Рухались вулицею Садовою. Зупинку зробили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, аби віддати шану тим, хто 3 роки тому поклав своє життя за незалежність України в Києві, на Майдані та на сході країни. Не обійшлось і без традиційних гасел. Другий рік поспіль дитяче містечко Казка зустрічає гостей бар-пікніку «Травневий кіт». Організатори врахували інтереси всіх поколінь, які цього дня завітали до містечка. Було чим зайнятись і що послухати як дітям, так і їх батькам. Минулорічний фестиваль був, так би мовити, пробою пера. Втім, свято видалось настільки вдалим та цікавим, що організатори прийняли рішення зробити бард-пікнік щорічним. Внесли певні корективи, і от в суботу, 27 травня, відомі пісні знову лунали у дитячому містечку Казка. В плані організації, звісно, теж будуть деякі відмінності по сравнению з минулим роком. Наприклад, це трохи додається антуража. Що таке бардовські пісні? Це пісня у костра. Это там жареное мясо, костер, печеная картошка. Костер не обещаю, но печеная картошка уже есть. И я думаю, она как раз добавит немножко настроения, настроит на, как тот камертон, на нужную волну. В'ячеслав Сімченко і сам не проти поспівати. Спеціально не готувався, але каже, якщо таки запросять на сцену, виконає популярну всі часи пісню Юрія Візбора «Мілая моя, солнышко лісное». А от гість вчорашнього свята Сергій Бурковець на публіку співати не наважується, а от в тісному колі – залюбки. Так как вот исполнителей, которые сегодня здесь нет, конечно, но послушать и в душевной песне в хорошей компании – это, конечно, можно. Певні відмінності від минулорічного фестивалю є і в репертуарі. Цього разу відкрили пікнік дитячими піснями, продовжили відомими бардівськими шлягерами, а під завісу – авторські пісні. У виконанні гостя з Вінниці – Віктора Байрака. Кот на ноти піаністки украв наш кот у повара сосиски і потащив на вулицю сосиски і по одной роздав їх кожній кіски. Цю жартівливу пісню Віктор Байрак присвятив численній малечі, яка відпочивала разом з дорослими. А в цілому, каже гість фестивалю, авторська пісня сьогодні, на жаль, не збирає повних залів. Так, як це було, наприклад, у 70-80-х роках. Ми для небольших залів, для своїх єдиномишленників, для людей, які люблять слово, літературу, поезію, собственно говоря, такое вот живое общение. Это эксклюзивные вещи. Заявки на участь у «Травневому коті» подали близько 10 чоловік. Втім, їх виступів вистачило, аби фестиваль вийшов насиченим та цікавим. Ми цього року з Катериною намагалися подати заявку на участь у цьому фестивалі, але її навіть не розглядали. Не знаю чому, але ж репертуар ми підготували, тому все ж таки виконаємо. Що ми там з тобою підготували? Вдруг. Почекай. Так, давай. 3, 4. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Сколько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Як ти вважаєш, у нас вийшло? Ну, наступного року ми ще раз спробуємо, так? Просимо не судити суворо нашу з дівчиною Катериною спробу співати. Ми обіцяємо свої вміння до наступного року вдосконалити. Тому що фестивалю за рік точно бути. Адже Миколаєву дійсно не вистачає добрих веселих свят. Все, що знаходиться за 3-9 земель від політики, від економіки, від якихось тривожащих речей, все це потрібно багато, часто і на хорошому рівні.
Здесь не первый год прихожу на данные. Во всяком случае, был в прошлом году и получил массу удовольствия от песен моей молодости и моего детства. Вот, и в этом году то же самое, с удовольствием слушаю выступления артистов, которые поют не под фанеру, а поют вживую, голосом, под живую музыку. Город живет, и город хочет хороших дел, хороших праздников. И этот бардовский вечер, который сегодня организован, и для детей, и для молодежи, и для людей старшего поколения, говорит об этом. Більшість виконавців – члени Миколаївського клубу авторської пісні «Біла ворона». Вони і розважали миколаївців. А ще були смаколики та справжня печена картопля, аби наповну поринути у атмосферу свята. Отже, чекатимемо, що організатори вигадають наступного року. Цілком можливо, що нас з Катериною теж візьмуть до участі. І на цьому все. Я з вами прощаюся, зустрінемось за тиждень. На все добре.